Гірлянди, ілюмінація, концерт та святкова атмосфера. Одеса розпочне новорічні свята 19 грудня. У день Святого Миколая о 16-й годині запалять головну ялинку на Думській площі. Тоді ж відкриється ярмарок «Місто солодощів» з каруселлю. Діти з інтернатів, соціально незахищених та багатодітних сімей зможуть покататися на ній безкоштовно. Цього дня також засвітяться ялинки і в інших районах міста, а центром проїде колона тролейбусів з музикою та ілюмінацією. Новорічна ніч на Думській стартує 31 грудня о 22-й годині. Головним гостем традиційного новорічного концерту стане український гурт «Тік». Багато мешканців міста приїздять у центральну частину міста. Дуже велика кількість гостей бронює і приїздять. І дзвонили до департаменту та запитувалися, чи буде це концерт, чи буде концерт. Ми довго вагалися, тому що не знали, зможемо ли ми його організувати. Але завдяки тому, що Одеса вже не є в червоній зоні, концерт буде відбуватися. Одеса – це місто, це для річного відвідування, ми над цим працюємо. У нас вже є запити від франкомовної Швейцарії, Франції і Бельгії, яка запитується, чи можна до вас приїхати. Чому? Тому що відкриті ресторани, тому що можна прийти у вечірній сукні і відчути цю атмосферу. Крім того, у цей день одеситам даруватимуть новорічний настрій аніматори, оркестр Дідів Морозів, музичні та танцювальні колективи Одеси. Концерт перерветься на вітання від президента України Володимира Зеленського та міського голови. Після цього на одеситів чекає святковий салют. Частина новорічних заходів відбуватиметься у онлайн-форматі.